сніданок з'їв сам, обід розділив з другом. Львівське радіо запрошує побратимів на полудневе побачення. Відомі і доброзичливі, діяльні і популярні, кмітливі і дотепні. Щодня з 13-ї години одразу після випуску новин. Пропонуємо вам зустріч на князя Романа. Смакуймо у прямому ефірі. Вітання усім радіослухачам. З вами журналіст, ведуча Ірина Вовк та звукоінженер Михайло Дергун. Слухати нас можна не лише в FM-діапазоні. Якщо маєте інтернет, приєднуйтесь. www.lviv.tv або ж www.lode.trk.org.ua. Шукайте там Львівське радіо онлайн. У Львові стартував міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти». Два десятки різноманітних імпрез відбудуться до 12 жовтня. Це творчі зустрічі з відомими композиторами, дискусії і, звичайно ж, концерти. А головний цьогорічний гість «Контрастів» – славетний грузинський композитор Гія Канчелі. Зацитую інформацію зі сайту Львівської обласної філармонії. Ювілей «Контрастів» на кілька місяців випереджує урочистості з нагоди 80-ліття одного з найвидатніших та без перебільшення найпопулярніших академічних композиторів сьогодення Гії Канчелі. Тільки за останні 15 років Гія Канчелі написав понад 20 симфонічних і камерних творів. Їх виконують у кращих концертних залах найвідоміші оркестри та музиканти. Це композитор, направду, народний. Кожен чув хоча б один його твір. Це спектаклі Тбіліського театру імені Шота Руставелі «Кавказьке крейдяне коло», «Річард III», «Макбет» і «Дванадцята ніч». Також легендарний «Цар Едіп» Київського театру імені Івана Франка. Це і саундтреки до 4 десятків художніх фільмів, серед яких «Міміно» і «Кіндзадза». А послухати великого майстра пропоную просто зараз.
Сьогодні усім поціновувачам музики запропонують триб'ют майстру, присвячений якраз музиці Гії Канчелі. В виконанні академічного молодіжного симфонічного оркестру «Інсольвів» прозвучить його симфонія номер 7 «Епілог» та літургія «Оплаканий вітром» у версії для віолончелі з оркестром. Композитор буде присутній на концерті особисто. Маю кількох гостей у студії. Познайомлю вас з першим. Це соліст проекту «Триб'ют майстру» Україна-Бельгія, віолончеліст Артем Шмагайло. Артеме, вітаю вас у студії Львівського радіо. Доброго дня. Отож, знаю, що ви є організатором цього проекту «Триб'ют майстру». Я, скажімо так, я робив частину організації цієї, скажімо, бельгійську частину організації, тому що організація львівська вже зроблена директором оркестру Інзою Лантою Пришляк, її помічниками, філармонією і контрастами, тобто це вже до цього я не маю жодних справ, так сказати. Але так, ідея з'явилася в мене про цей проєкт півтора року тому назад, коли пан Декране, диригент, який сьогодні буде диригувати концерт, він мені подзвонив і сказав: «Слухай, в мене є оркестр, і ми граємо літургію для альта з оркестром, з альтом, і ми від'їжджаємо в Штутгарт для занять на декілька днів, і, будь ласка, чи ти можеш позайматися з групою віолончелі і контрабасів як коучинг, тобто як тренер?» Я сказав, звичайно, з задоволенням. І ми поїхали в Штутгарт, ми там попрацювали і роз'їхалися. А потім я прийшов на концерт до них в місті Гент в Бельгії, і мені сказали, що пан Канчелі був на репетиції, чому я був дуже здивований. Я просто не очікував, що таке можливо, я просто не знав, що він живе в Бельгії. І потім в мене з'явилася ідея, що я хочу це заграти, тим більше, що я знав, що є переклад для віолончелі з оркестром. І в мене з'явилася ця ідея, я просто думав, як її втілити в життя. І раптом мої друзі з оркестру Інсо сказали мені, що вони приїжджають на гастролі в Амстердам. Амстердам – це, слава Богу, 200 кілометрів, нема що їхати. Тому я забрався і поїхав в Амстердам. І там зустрівся з пані Йолантою Пришляк. Я сказав, що: «Йоланта Юрівна, в мене є ідея, в мене є бажання, я хочу заграти цей твір». А вона сказала: «Добре, мені подобається ця ідея, давай». І тому я подзвонив тоді пану Стівену Декране, і я кажу йому: «Стівен, дай мені контакти, будь ласка, маестро Канчелі, тому що мені треба до нього звернутися, я би хотів спитатися за ноти, бо ці ноти неможливо ніде дістати, їх просто не існує. Вони, права на ці ноти, на віолончельну версію цих нот, вони належать до видавництва «Сікорський», яке знаходиться в Гамбурзі. І ми хотіли зорганізувати концерт також Стівеном Декране в Бельгії з цим твором 4 місяці тому в травні. Але, на жаль, із-за того, що Бельгію займається французька частина, тобто паризький філіал Сікорського, то вони сказали, що нам для того, щоб дістати ноти з Гамбурга, потрібно пару місяців. І це було просто неможливо, тому що ми просто не встигли. Тому що ці ноти, віолончельна партія, знаходиться тільки в Гамбурзі. І якщо ви хочете їх взяти, вам треба за півроку домовлятися. Дуже цікавий нюанс, відомий лише музикантам, а тепер і нашим слухачам. Так. Тому я хотів дуже знати в пана Канчелі, як це, де мені їх взяти, чи є можливість, чи взагалі йому цікавий цей проєкт. І я йому написав імейл, він мені сам передзвонив, я був дуже цьому здивований також, тому що це геніальний композитор, визнаний у всьому світі. А я віолончеліст зі Львова, з України, ну, в принципі, хто я такий? І якою була реакція маестро? Маестро був дуже відкритий. Він мене запросив до себе додому, по-перше. І я приїхав до нього додому, ми мали чашечку кави з ним, і ми з ним розмовляли, він був дуже радий ідеї, він взагалі дуже відкрита людина, він відкритий до чогось нового, якщо його твори хочуть грати, він завжди радо це сприймає. Він мені, наприклад, дав особистий номер телефону директора Сікорського видавництва і сказав: «Від мене, будь ласка, подзвоніть і скажіть, що я попросив видати вам ноти». І це було для мене просто дуже визначним, тому що я зрозумів, що пан Канчелі хоче цього також.
І потім я сказав, що добре, Гея Олександрович, а ви хочете приїхати до Львова? А він сказав, знаєте, в мене зі здоров'ям не дуже, тому я не можу сказати, я не можу гарантувати то, що я приїду, але я хочу. І я зараз даю вам згоду на те, що я приїду. Але просто з часу ми мусимо все рівно бути в контакті і дивитися, як це вийде. І все ура, ж таки, так, пан у Канчелі тут. Угу. Так. І буде ввечері на концерті і він буде слухати ввечері на концерті, так, свою музику. А чим той концерт буде особливий? Які будуть твори? Я знаю, що вони мають свою цікаву історію. Це, по-перше, перший твір – це «Оплаканий вітром», як ви вже сказали, частину якого ми зараз чули, це була третя частина. Він складається з чотирьох частин. Вони дуже контрастні, вони дуже-дуже контрастні в тому плані, що Гея Олександрович використав багато різних інструментів. Наприклад, що дуже рідко ми маємо на сцені арфу, ми маємо на сцені спінет, ми маємо на сцені челесту також, ми маємо фортепіано на сцені, ми маємо потрійний склад духових, це дуже багато людей. На сцені сьогодні буде десь 70 людей, що просто дає неймовірні кольори. І це є, власне, контраст. Тобто ми маємо контрасти на контрастах, розумієте? І мені дуже приємно. Яка історія? А, це перший твір. А другий твір – це буде його симфонія номер 7, вона остання в нього симфонія наразі на цей момент, і назва в неї «Епілог». Це, власне, таку програму ми будемо грати. Ім'я Гія Канчелі, що воно несе особисто для вас? Для мене це, знаєте, я мушу визнати, що я не дуже був добре обізнаний з його музикою, крім, наприклад, фільмів і крім декількох творів я знав. Але, знаєте, зараз я вивчав дуже-дуже ретельно його твори, ті, які я виконую, ті, які будуть виконуватися сьогодні ввечері, також симфонію. Я зрозумів, чому він геніальний. Це для мене просто геній. А після того, як я його взнав особисто, це людина, яка знаходиться понад усім. Розумієте, вона взагалі таке враження, що для нього майже не існує світу. Він відкритий, він... Тобто, я не знаю, в спілкуванні з ним я просто відчув, що, я перепрошую, чи можна так сказати, не знаю, що він в нірвані знаходиться, розумієте? Він дуже відкритий, він дуже приємна людина, і це просто як геніальний спокій. Тобто, Гія Канчелі для мене – геніальний спокій. Це, нагадаю, віолончеліст Артем Шмагайло. І, Артеме, ще таке запитання на завершення нашого з вами діалогу. Де вас можна почути, побачити, окрім сьогоднішнього вечора, бо ви будете виступати? Взагалі, я, на жаль, цього року я граю тільки один концерт у Львові. Але в мене вже є ідеї на наступний рік, на наступні контрасти також приїхати до України. На жаль, я дуже нечасто граю в Україні. В мене немає зараз такої можливості приїжджати, тому що я дуже багато концертую в Європі. В мене багато концертів в Бельгії. Наприклад, недавно я грав на фестивалі «Манрок» в Мехельні. Або зараз мені запропонували контракт в Національному оркестрі Брюссель і в Бельгійському національному оркестрі. Я граю в оркестрі в Німеччині. Ми зараз їдемо на гастролі в Кот д'Азур, це лазурний берег Франції. В нас є 10 концертів, які будуть на початку жовтня. Тобто я працюю над тим, щоб в мене було трошечки більше концертів в Україні. Я просто з величезним задоволенням сюди приїхав. Я згадав свою молодість і мені дуже приємно бути тут. Я вам дякую. Нагадаю, це був Артем Шмагайло, віолончеліст, соліст проекту «Триб'ют майстру Україна-Бельгія». Дякую вам. Дякую вам ще раз і зичимо вам рівноваги у тому всьому бурхливому музичному житті. Дякую. Ще один гість поруч зі мною у студії. Це львівський композитор Богдан Котюк. Він був присутнім на репетиції якраз у цього концерту, який відбудеться сьогодні ввечері о 19:00, «Триб'ют майстру». Пане Богдане, коротко, будь ласка, ваші враження, ваші емоції і відчуття від почутого, побаченого.
Ну, мені би хотілося сказати таку, можливо, дивну трошки річ. Всі знають, що час з простором сполучив в єдину фантастичну формулу E дорівнює mc квадрат Альберт Ейнштейн, але от Гія Канчелі має своє взагалі бачення часу і простору. І якщо так би краще сформулювати, то це простір поза часом. Тобто це є погляд горця, от в моєму розумінні, це погляд горця такого на вічність. В нього часу взагалі нема, в нього є просто вічність. І оця вічність в його музиці, вона передана не тільки такими нюансами, як ми почули зараз в третій частині цього «Оплаканого вітром», але також є і в тих фантастичних абсолютно контрастах, які він подає буквально в кожному творі, бо фактично його основний, напевне, принцип творення музики – то це фонічний контраст. І оці фонічні контрасти, як тільки що пан Артем сказав, відносно того, що буде дуже багато музикантів, дуже різних, багато відтінків тимбральних буде представлено, то от якраз на цих тимбральних іграх і побудована вся музика Гії Канчелі. Якраз на репетиції мав змогу ще раз переконатися в тому, наскільки це є цікава калейдоскопічно кольорова музика. І далі в ефірі знову ж таки буде трохи музики. Що саме? Зараз буде одна з найцікавіших, на мою думку, композицій Гії Канчелі, яка називається «Стикс». «Стикс» – це є ріка, яка в давньогрецькій міфології 7 разів омиває пекло. І, власне, ця рука – це є жах, це є всей морок, який людство несе з собою, і це є символ того мороку. Взагалі, творчість Гії Канчелі є дуже трагічна по своїй суті, але що цікаво, що цей трагізм не стільки є дієвий, скільки він є споглядальний. Це не є драма, це просто погляд такого мудреця на ту трагічну історію людства і на те все, що з нами відбувається. Залишаємо вас наодинці з музикою на декілька хвилин.
слово Богдану Котюку. Я хотів ще два слова про Стікс сказати. Твір був написаний для нашого земляка, який не дуже, зрештою, себе останнім часом, можливо, гарно показав. Я маю на увазі Башмета. Власне, це для твір, для альта. Але не тільки альта, але для хору, для оркестру. І справді в цьому творі відбити є обличчя Гії Канчелі, наскільки він потужний композитор, наскільки він є цікавий і незбагненний по-своєму автор. Ну і в цьому, напевне, найкраще переконується ті, хто був присутній безпосередньо, хто брав участь в цьому в репетиції і буде брати сьогодні участь в концерті. Я маю на увазі присутню тут Олену Мацелюх. А це якраз концертмайстер Львівської обласної філармонії Олена Мацелюх. Вона була теж присутня на репетиціях. Так от, пані Олено, розкажіть, будь ласка, як воно працювати з таким автором? Ви знаєте, я не то, що була присутня на репетиції, я просто була в самому оркестрі, в самій середині цього дійства такого. І ви знаєте, найбільше, що мене вразило, це те, коли сьогодні на останню репетицію прийшов сам маестро Гія Канчелі, став перед оркестром і просто схилив голову і сказав: знаєте, я вам дуже вдячний за те, що ви виконуєте мою музику, за те, що ви розумієте її. Як сказав Артем, там дійсно, це правда, там майже, там практично нема що грати, але вона настільки глибинна, вона настільки показує якийсь такий внутрішній психологічний стан людей, що, направду, психологічно її дуже тяжко виконати. І сам маестро сказав, що його музика – це є синтез поєднання минулого і сучасного, і ми його повинні сприймати таким, як воно є. Пане Богдане, що ще можна буде почути? Ну, я, можливо, перейду вже від сьогоднішнього концерту до завтрашнього концерту, оскільки в нас так склалося, що от сьогодні концерт Гії Канчелі, а завтра мій авторський концерт, який буде відбуватися в будинку органної камерної музики о 19-й годині. І це вже така своєрідна традиція склалася, тому що вже третій рік підряд ми робимо, власне, в цьому, разом з Оленою Мацелюх, робимо там концерт не тільки органної музики, але запрошуємо також і інших виконавців. І оскільки це є свято віри, надії, любові, то природно, що так і назва виникла цього концерту – віра, надія, любов. І я, власне, думаю, що ті твори, які будуть звучати в завтрашньому моєму авторському концерті, вони більше, можливо, хоча по-своєму вони також мають елементи трагізму, подібно, як це є в Гії Канчелі, але моя музика більше, можливо, пройнята оптимізмом, навіть в такому творі, який буде звучати як прем'єрний показ. Це є твір, який називається, це концерт для оркестру, для органу, який називається «Дона нобіс пацем», тобто «Даруй нам мир». Навіть в цьому творі більше є оптимізму, а не трагедії. Так що я вибачаюся, би хотіла додати, тому що я безпосередньо виконую цей твір на органі, і я дуже дякую композитору, який довірив мені виконати цей твір, тому що «Даруй нам мир» в наш час це є дуже актуально і дуже важливо, тому що ми всі зараз живемо, всі зараз думаємо, всі одна і та сама думка, щоб був тільки мир на землі. І коли граєш цей твір, як виконавець, скажу два слова, ви знаєте, там можна побачити все. І Майдан, який стояв, і війна, і постріли, і закінчиться твір дуже лірично, але в той же час сповнений величезного оптимізму, що такий той мир буде. У нас є автор, у нас є виконавець твору, є запис самого твору, тому ви, наші слухачі, можете це почути просто зараз.
Поруч зі мною зараз український композитор Богдан Котюк, творчість якого ви зможете почути завтра під час великого концерту о 19-й годині. Нагадайте, де буде відбуватися? В будинку органної камерної музики на вулиці Степана Бандери. І я хочу про цей концерт сказати ще в такому ракурсі. Це не виключно тільки органний концерт. В концерті будуть задіяні багато інших виконавців, не тільки органістка Олена Мацелюх, але будуть також піаністи, будуть вокалісти, буде навіть невеличкий дитячий колектив, який буде співати мої дитячі пісні. Але зараз я хотів, щоб ми послухали фрагмент одного твору. На мою думку, дуже цікавий експеримент, тому що ми маємо змогу в одному концерті двічі почути один і той сам твір. Це є «Бенедиктус», який я спочатку написав для органу, але пізніше зробив версію для фортепіано. І от в концерті буде звучати, власне, «Бенедиктус» в двох версіях поруч. І ми зможемо переконатися, кожен, хто прийде, зрештою, завтра з публіки в органний зал на цей концерт, зможе переконатися, що орган і фортепіано – це зовсім два різні інструменти. І попрошу шматочок цього твору, який скомпонований, власне, так. Слухаємо. Зараз ми мали можливість почути поруч ніби продовження одної і тої самої фрази, але тільки на двох різних інструментах. Звичайно, що в повному вигляді буде твір звучати і в одній версії для органу, і для фортепіано. А цікаве також те, що будуть солісти. Солісти Львівської філармонії, які будуть співати мої вокальні твори. І один з них, фрагмент одного з них, «Безардан», це є «Палкі поцілунки», це французькою. Пропоную послухати також буквально кілька секунд. Це зустріч на «Князя Романа» у студії Ірина Вовк, і поруч зі мною концертмайстер Олена Мацелюх та композитор Богдан Котюк. Пані Олено, декілька слів від вас на завершення нашим слухачам. Я хочу всіх слухачів ще раз запросити на концерти, які відбудуться сьогодні ввечері о 7-й годині створів Гія Канчелі, і на завтрашній концерт, який відбудеться в будинку органної камерної музики, також нашого такого знаменитого, талановитого львівського композитора Богдана Котюка. Приходьте, будь ласка.
І слово нашому львівському майстру музики, композитору Богдану Котюку. Ну, на завершення я хотів фрагментик твору, яким буде зрештою завершуватися концерт. Це твір, який називається «Лауда Ностра», тобто «Наша пісня хвали». Ця лауда, тобто хвала, вона залишається для Господа, для нас головною темою життя. Ми славимо Господа з того приводу, що ми просто живемо і дякуємо йому за це. Отже, наша пісня хвали, фрагмент твору, який буде закінчувати концерт на закінчення нашої зустрічі. Це зустріч на князь Романа, Ірина Вовк у студії. І маємо ще одного гостя. Це Стів Декранем, диригент з Бельгії, учасник проекту «Триб'ют майстру», який відбудеться, нагадаю, сьогодні ввечері о 19-й годині у Львівській філармонії. І присвячений він музиці і канчелі. Також поруч зі мною перекладач Наталія Левченка, яка й допоможе нам зрозуміти нашого гостя. Вітаю вас! Hello, it's a great pleasure to be in Ukraine. Радість для мене бути тут в Україні. In Belgium, they speak about not only conflict in Ukraine, but also this famous hospitality and warmth of the people in Ukraine. В Бельгії ми багато чули про гостинність і хороше ставлення українців, But even knowing this when I arrived here, I was even surprised how it felt, how warm and how is the hospitality. Але навіть знаючи це, приїхавши в Україну, я пересвідчився і був дуже здивований, що це справді правда, яке тепле відношення тут було до мене. I had a great time, a great week in Lviv because of many things, of this hospitality, but also because the city is so beautiful. Я провів в Україні, Львові, цілий тиждень, і це був чудовий тиждень не лише через цю гостинність, але й через Львів. I'd like to do my daily jogging because staying in condition like a conductor, and I had great pleasure to go jogging in the parks here, unless the streets are a bit dangerous for joggers. Як диригент, я би хотів підтримати форму, тому кожного дня я бігаю, і цю традицію я також і продовжую у Львові. Правда, бігав я тут не по вулицях, бо вони є небезпечними, а лише у парках. And I understand Lviv people are used to it and they are very, very fast on getting over the streets. Але бачу, львів'яни тут і призвичайні бігати по вулицях, і вони в цьому дуже справді швидкі. When I come back later, I will train this capacity, this talent. Коли я повернуся додому в Бельгію, я попробую розвинути в себе такий талант. І ще хочемо почути від Стіва, як воно працювати з нашими музикантами і Гія Канчелі. About collaboration with musicians. Його творчість для виконання. How do you find Gia Canceli's creative works for yourself? To work with Maestro Canceli is really wonderful to me. It happened some years ago and it changed really my life because his music there's a lot of suffering like we can find in the world, a lot of suffering but also solution in hope. Працювати з Гією Канчелі – це велика насолода для мене, адже я відкрив для себе його творчість, а його творчість і його музика пов'язані із стражданням.
There is in his music after the suffering there is possibilities to find solution of being refined or chastened. It means Але після цього страждання ви можете очиститися. It means looking to the past without rancor. Без злості. Without revenge, without bitterness. Без гіркоти, без наміру помсти. When people accept history, it is possible to look forward and to choose the right direction. Подивитися в майбутнє і вибрати правильний шлях. Maestro Cancelli's music helps us very well to choose positive directions. Вибрати саме ту правильну сторону. It's the first time in my life that I understood how important music is to the human heart. В моєму житті, коли я зрозуміла, наскільки важлива музика є для людського життя. To never forget it's possible to believe positive good world. І ніколи не забувати, як важливо вибрати цю позитивний шлях. I think the people in the orchestra who are one by one very very talented musicians. Всі музиканти в оркестрі є дуже талановиті талановиті особистості. The more and the more this week was going on, they more and more understood the music. До кінця тижня вони все більше і більше розуміли суть самої музики. And I believe that they will express tonight this. Я вірю, що сьогодні вони виразять. This music and these feelings like it should be. І ці відчуття так, як це повинно бути. And we will try not to forget to just enjoy what happens tonight. І ми намагатимемося не забувати також насолоджуватись тим, що ми виконуємо. Welcome to our concert. Ласкаво просимо на наш концерт. І ще таке запитання, Стів, я так розумію, вперше у Львові і в Україні загалом чи ні? Are you first time in Lviv and in Ukraine? Excuse me. Are you for the first time in Lviv and in Ukraine? Yes, it's my first time and if I ever come back, I hope so. I will study the Ukrainian language. If you give me a lot of time, I will try to say a few words. Maybe this will sound like a one-year-old boy, but I just give it a try. Можливо, це звучатиме дивно, як мова однорічного хлопчика, але я намагатимусь. These were the words I tried to say to the orchestra when I just arrived. Отже, це слова, які намагався сказати оркестру, коли тільки прибув. Мене звати Стівен. Я з Бельгії. Це мій перший візит в Україну. Мені дуже, дуже приємно працювати з вами. Did you understand one word of it? Майже бездоганно. Окей. Дякую. Дякую вам. Нагадаю, це Стів Декране, диригент Бельгія, буде сьогодні ввечері диригувати на проєкті «Триб'ют майстру». Концерт відбудеться о 19-й годині у Львівській філармонії. А для вас у студії працювала Ірина Вовк. За звукоінженерським пультом мені допомагав Михайло Дергун. Миру вам у серцях, домівках і в країні. Почуємось! Сніданок з'їв сам, обід розділи з другом. Львівське радіо запрошує побратимів на полудневе побачення. Відомі і доброзичливі, діяльні і популярні, кмітливі і дотепні. Щодня з 13-ї години, одразу після випуску новин. Пропонуємо вам зустріч на князя Романа. Смакуємо у прямому ефірі.